Гінекологія – це галузь медичної науки, покликана допомогти прекрасній половині людства залишатися здоровою, повною енергії і здатною до успішної реалізації біологічної функції. Дбати про своє жіноче здоров'я дівчата повинні ще з ранніх років. Вперше, звертатися треба обов'язково батькам у перші 2 місяці або на протязі першого року. Обов'язково. Тому що ми бачимо дуже багато питань, особливо в гігієні новонароджених і дітей. Перше відвести дитину до гінеколога варто впродовж першого року життя, кажуть лікарі. Адже навіть у цьому віці у діток можуть з'являтися статеві захворювання. Пояснити, що може трапитися у перший рік, це чаще всього зростання малих статевих губ, так називаємо синехії. Слідуючий обов'язковий прихід – це коли дитинка йде в дитячий садок. Так. Слідуючий – це коли дитина, дівчинка йде у школу. Слідуючий обов'язковий прихід – це коли появляються перші місячні. Неналежний догляд за собою може призвести до серйозних захворювань жіночих органів, розповідає лікар. Ну, по-перше, це є запальні захворювання. На другому місці це є патологія менархи, тобто перших місячних. Далі патологія менструальної функції у вигляді порушень менструальної функції, болючості менструальної функції і так далі. Слідуючим це є пухлинні новоутворення у дітей. Тому хочеться звернути увагу батьків, дивитися на симетричність розвитку черевної системи дитини до року. Гінекологи радять батькам в першу чергу подбати про гігієну своїх дівчаток та в перший рік життя не зловживати миючими засобами. Ми ніяк не можемо добитися того, щоб мами забули, що таке мило. Мити дитину треба тільки теплою, проточною водичкою. Отже, аби залишатися здоровою та в подальшому виконати свою репродуктивну функцію, вже з ранніх років потрібно дбати про інтимне здоров'я. Також лікарі радять хоча б раз на рік відвідувати гінеколога.